Вітаю! Це «Звіти наживо», спільний проект Суспільного і Руху «Чесно», який транслюється в прямому ефірі телеканалу «Буковина», а також на хвилях українського радіо «Буковина». Сьогодні в 23 філіях звітують чиновники. У нас керівник служби автомобільних доріг у Чернівецькій області Ігор Гах. Ігор Гах народився 9 листопада 1976 року в місті Запоріжжя. В 1999 році закінчив Національний транспортний університет за спеціальністю інженер з організації безпеки дорожнього руху. Працював інженером з охорони праці та техніки безпеки. З 2000 до 2002 – провідним спеціалістом відділу ремонтів та утримання автомобільних доріг, а згодом – відділу розвитку та функціонування в управлінні автомобільних доріг Укравтодору. З 2003 року – заступником начальника служби автомобільних доріг у Чернівецькій області. З 2006 по 2008 в Київському обласному дорожньому управлінні начальником відділу з експлуатаційного утримання автомобільних доріг та начальником виробничо-технічного відділу. У 2008 призначений начальником відділу проєктування та будівництва служби автомобільних доріг у Київській області, а у 2010 першим заступником начальника служби автомобільних доріг у Харківській області. З 2012 року начальник служби автомобільних доріг у Чернівецькій області. В прямому ефірі телеканалу «Буковина» звідти наживо. Нагадую нашим телеглядачам, радіослухачам і користувачам соціальних мереж, ви нас також можете дивитися через нашу офіційну сторінку під нашою трансляцією. Приєднуйтеся до сьогоднішніх звітів і залишайте свої запитання і коментарі. Отже, сьогодні у звітах перед вами звітує Ігор Гах, начальник служби автомобільних доріг у Чернівецькій області. Вітаю вас. Доброго дня. Також до сьогоднішніх звітів буде в нашій програмі, в сьогоднішніх звітах буде брати участь експерт Микола Проданюк. Вітаю вас, пане Миколо. Добрий день. Розпочинаємо сьогоднішні звіти. Що входить в повноваження керівника служби автомобільних доріг і самої служби? Начальник служби автомобільних доріг організовує та координує роботу з підготовки пропозицій щодо формування економічної, науково-технічної, інноваційної, інвестиційної політики у сфері дорожнього господарства області, забезпечення її реалізації, а також розроблення і впровадження стратегії розвитку дорожнього господарства, організації виконання державних програм з питань забезпечення надійного і безпечного руху автомобільними дорогами загального користування, вдосконалення і розвитку дорожнього господарства, управління майном, що перебуває в загальнодержавній власності і закріплене за службою автомобільних доріг, попередження правопорушень, злочинних проявів корумпованих діянь на підприємствах, в установах та організаціях дорожнього господарства області. Також служба зобов'язана організовувати належне утримання та розвиток автомобільних доріг загального користування, що обліковуються на її балансі, та підтримувати безпечні та безперебійні умови руху на них, забезпечувати фінансування дорожніх робіт у межах надходження коштів по всіх джерелах. А зараз начальник служби автомобільних доріг у Чернівецькій області Ігор Гах має 5 хвилин для звіту перед буковинцями. Дякую. Отже, розпочну з характеристики мережі. Мережа доріг загального користування Чернівецької області складає 2885 кілометрів доріг. В тому числі 843 кілометри – це дороги державного значення, 2042,5 кілометри – дороги місцевого значення. Із загальної протяжності доріг по типу покриття поділяється: чорне покриття – 1531,2 кілометри, біле, тобто гравійне – 1327,7 кілометрів, інші – 26,6 кілометрів. Загальна кількість мостів на дорогах складає 615 штук протяжністю 12 тисяч погонних метрів. Кількість водопропускних труб складає 3047 штук протяжністю 38 920 метрів. За 2017 рік служба автомобільних доріг проведена 102 процедури торгів на загальну очікувану вартість 1 892 000 000 гривень. В тому числі на виконання за рахунок коштів державного бюджету проведено 36 процедур закупівель вартістю 660 мільйонів. На виконання за рахунок коштів обласного бюджету проведено 66 процедур вартістю 1 232 000 000. За рахунок державного бюджету було продовжено капітальний ремонт моста через річку Сірет
на автомобільній дорозі Стережнець-Панка, Стережнець-Панк-Красноїльськ. Поточний середній ремонт, відремонтовано дорогу державного значення Н-03 Житомир-Чернівці, зведені в експлуатацію 3,8 км дороги. Та ділянки трьох місцевих, а саме Черепківці, Старий Вовчинець, Біла Криниця, зведені в експлуатацію 1,5 км, об'їзд СНТ Берегомет, зведені в експлуатацію 4,1 км, Ржавенці, Герчівці, Юрківці, зведені в експлуатацію 400 метрів. Виконувалося коригування проєктно-кошторисної документації п'яти об'єктів, в тому числі будівництво моста село Лунки Герсаївського району, капітальний ремонт двох мостів та ділянки дороги в Путильському районі, а також мосту на міжнародній дорозі М-19. Всі ці об'єкти були зруйновані повністю 2008 року. Для безпеки дорожнього руху та збереження життя пішоходів на основних дорогах державного значення встановлено 6 світлофорних об'єктів, а саме в селах Коров'є, Оршівці, Магала, Берегомет, Денівці та Новоленківці. Вартість виконаних робіт за рахунок коштів державного бюджету складає 62,7 мільйона гривень. За рахунок залучення кредитних коштів в розмірі 47,1 мільйон та 4,7 як співфінансування коштів місцевого бюджету, проведено поточний середній ремонт дороги Н-03 Житомир-Чернівці вартістю 51,7 мільйони гривень. А саме влаштоване водовідведення та нижній шар дорожнього покриття на всій протяжності. Дороги продовжені в цьому році за рахунок державного бюджету. Загальна вартість виконаних робіт за рахунок коштів державного бюджету у 2017 році складає 114,4 мільйона гривень. Введено в експлуатацію 9,8 кілометрів доріг. За лишок понадпланових митних надходжень 2016 року перехідний на 2017 рік був 289,5 мільйонів гривень. Згідно з розробленою службою автодоріг переліком, за рахунок цих коштів у 2017 році були виконувалися роботи на 11 об'єктах. А саме продовження будівництва автомобільної дороги Р-62 Ростоки, капітальний ремонт трьох ділянок дороги, з яких дві ділянки дороги також на Р-62, це в Путильському районі в селах Хорови та Мариничі, зруйнованих повінню 2008 року, та ділянки міжнародної дороги протяжністю 5,1 км на підходах до КПП Порубного. Поточний середній ремонт 7 ділянок доріг. Ремонтом були охоплені дороги майже всієї області, а саме Вижницький, Новоселицький, Кисменський, Заставницький, Путильський, Кельменецький та Сокирянський райони. І відремонтовано та введено в експлуатацію 36,3 км дороги. Крім того, за рахунок цих коштів виготовлена проєктно-кошторисна документація на капітальний ремонт автомобільної дороги державного значення Т-2608 Стережнець КПП Красноїльськ. Підход до КПП Красноїльськ, що дає нам можливість очікувати прийняття рішення Євросоюзом щодо виділення 4,1 мільйона євро на ремонт цієї дороги. Вартість виконаних робіт за рахунок перехідних коштів 2016 року складає 256,6 мільйона гривень. Враховуючи можливість понадплану митних надходжень, у 2017 році нами було розроблено додатковий перелік об'єктів на капітальний та поточний ремонт доріг загального користування на очікуваний розмір надходження 431 мільйон гривень, зведені в експлуатацію 134 кілометри дороги. Зазначений перелік затверджений обласною державною адміністрацією, був погоджений з Укравтодором, погоджений з бюджетним комітетом Верховної з питань бюджету 21.06.2017 року. Відповідно до цього, служба автомобільних доріг було проведено процедури закупівлі на 34 об'єктах загальною вартістю 301 мільйон гривень. І станом на 1.11.2017 року, вже під завершення будівельного сезону, до спеціального фонду обласного бюджету надійшло лише 85,1 мільйона гривень митних коштів. Але крім в кінці листопада та в грудні до обласного бюджету надійшли ще 87,3 мільйона гривень від митного експерименту, які були сесії обласної ради 8 грудня затверджено та направлено на дорожні роботи. За рахунок митних надходжень 2017 року поточним середнім ремонтом відремонтовано 19 ділянок доріг місцевого значення вартістю робіт 66,4 мільйона гривень. Загальна вартість виконаних робіт за рахунок митних коштів складає 323 мільйона. Проведені ремонтні роботи на 75,7 кілометрах доріг, з яких введено в експлуатацію 65,2. Ну, були кошти ще на експлуатаційне утримання 86 мільйонів, які направлялися на утримання доріг зимовий період, ремонт та утримання штучних споруд, ямковий ремонт покриття, озеленення, ремонт гравійних покриттів, забезпечення водоотводу, виконання заходів з безпеки та інше. І останнє, буквально загалом обсяг виконаних робіт з усіх джерел фінансування у 2017 році складає 524,2 мільйона. Відремонтовано 90,5 кілометрів доріг. Із загальної протяжності відремонтованих доріг введено в експлуатацію 75 кілометрів доріг. Значить, працювали на цих роботах по ремонтах 18 підрядних організацій. Дякую. І, власне, дякуємо вам, власне, про кошти і про бюджет.
цифри. Ви назвали чимало цифр. Ми спробуємо протягом сьогоднішніх звітів деякі ще уточнити, до деяких повернутися. Зараз би хотілося, щоб разом з нашими телеглядачами ми подивилися на ті цифри, які їх так само проаналізував рух «Чесно». Отже, ми бачимо зараз цифри. Про що ці цифри говорять? Будівництво та ремонт автодоріг загального користування Чернівецької області. Ну, тут трошки цифри різняться, але в цілому, як по мені, це говорить про, ну, вперше, напевно, за останні 10-20 років, що на дороги загального користування, в тому числі на державні дороги, пішло більш-менш належне фінансування, що дало можливість, от, як показано на цій інфографіці, ввести 75 кілометрів доріг в експлуатацію, але взагалом відремонтувати більше 90 кілометрів, 90,5. Будівництво та ремонт доріг загального користування за кошти державного бюджету у 2017 році. Це лише 3 кілометри було відремонтовано? За кошти державного бюджету було відремонтовано, я повторюсь, 9,8 кілометрів доріг і були введені в експлуатацію. Всього ж, якщо взяти з урахуванням кредитних коштів, направлених також, а це також кошти державного бюджету, то було 114,4 мільйона гривень на ремонти доріг. У вас є запитання? Да, у мене є запитання. На таблиці дуже гарно видно, що поточний середній ремонт займає більшу частину використаних грошей. Крім поточного середнього ремонту, є капітальний ремонт. Чи робиться капітальний ремонт доріг в Чернівецькій області? Дуже хороше запитання. Я вам скажу таким чином. Дійсно, більшість коштів направляється на поточний середній ремонт. Це викликано тим, що виконання з капітального ремонту потребують більш тривалої підготовки, тобто виготовлення проектно-кошторисної документації, досконалої проектно-кошторисної документації з усіма вишукуваннями, проходження експертизи державно-будівельної, отримання дозволу з Державної архітектурно-будівельної інспекції і процедура торгів. Тобто до капітальних робіт, якщо ми плануємо, наприклад, на 2019 рік, то в 2018 році до них треба готувати, робити підготовчу базу. Тому, якщо ви звернули увагу от в своїй доповіді в 2017 році, я приділив певну увагу тому, що ми займалися підготовкою проектно-кошторисних документацій з метою отримання коштів в цьому році і виконання робіт. Поточний середній ремонт, там спрощена документація, вона, скажімо так, може робитися доволі швидкою, не потребує експертизи. Але сьогоднішній класифікатор від поточного середнього ремонту дозволяє, ну, скажімо так, робити роботи наближені до капітальних. Тому так і сталося. Отже, далі продовжуємо. Ви в своєму звіті, уточнюючи одне запитання, згадали дорогу Т-26-08 Сторожниць КПП Красноїльськ. Ми бачимо відеоряд на ділянці цієї дороги. На цій ділянці був капітальний ремонт? Ні, на цій ділянці ще ремонт не був і ще його немає. Ну, це ви показуєте дорогу після ямкового ремонту, яка ремонтувалась в межах експлуатаційного утримання. То, що я сказав, це безпосередній підхід до КПП Красноїльськ. Там є на сьогоднішній день гравійне покриття і документація передбачається влаштування, так сказати, по нашій термінології, удосконаленого типу покриття. Тобто там буде цементобетонне покриття навіть, з урахуванням того, що там рухаються лісовози і так далі. А ділянка, яку ми бачили, коли вона буде відремонтована, оскільки мова йде про те, що там не відповідно нагороджено обрив на цій ділянці? Ну, якщо ми говоримо за приведення огородження у відповідність, це одне. Це не входить в ремонт доріг? Ні, це входить. Але якщо ми говоримо за комплексний ремонт цієї ділянки дороги з відновленням транспортно-експлуатаційних якостей, тобто і покриття, і водовідведення, і безпеки дорожнього руху, то це, ну, як мінімум поточний середній ремонт, тобто це вимагає, ну, більше коштів. Заміна огородження. Ну, це, скажімо, можна зробити в окремих випадках за рахунок експлуатації. Але треба розуміти, що таких ділянок доріг, як показано в сюжеті, ну,
Це ще не саме гірше, їх дуже багато. І потреба в заміні огородження чи в додатковому встановленні буде сотнями кілометрів. А це доволі затратна така робота. Тому під це все треба кошти. І поступово ми робимо, наприклад, в межах експлуатаційного утримання 2017 року, якщо мені не пам'ять, 10 кілометрів було відремонтовано і встановлено, в тому числі встановлено нового за весь рік. Було 86 мільйонів гривень на експлуатацію всього. Ви в своєму звіті згадували об'єкти, зруйновані повенню 2008 року. Так. Ремонт мостів і доріг, які зруйновані у 2008 році, тема актуальна, особливо для Путильського району. Тимчасові мости, що з'єднують Ростоки і Путили, були зведені після повені 2008 року. Паралельно із ними постійна дорога і мости, на яку місцеві очікують вже майже 10 років. З мостами зрушень нема, наприклад. З дорогою теж я не бачу зрушень. Може, я не так дивлюся, може, я не там живу, може, я не там їжу, але я не бачу зрушень. Тут б'ються машини, запчастин немає, запчастини дорогі, різна дорога. Оце кожен день по цих ямах, це убійство. Щодня тимчасовими мостами проїжджають не лише легкові автівки, а й вантажівки. Дуже погана дорога і дуже поганий міст. Яка влада, така й дорога. Скажіть, будь ласка, скільки тонн важить ваш автомобіль завантажений? 38 тонн, общий вес. А ви маєте право? Маємо право. Там теж над ось 15 тонн дозволено. У 2017 році службою автомобільних доріг Чернівецької області був проведений тендер на будівництво автодороги Криворівня – Усть-Путила – Старі Кути – Вижниця – Сторожнець – Чернівці на понад 98 мільйонів гривень. Переможцем за переговорною процедурою обрано ТОВ «Перша будівельна ліга», що зареєстроване у Києві, але й представником турецької фірми «Ока Енерджі». До 2018 року фірма мала збудувати 1,2 кілометра доріг і міст. Того року, коли приїхали турки, сказали, що турки, була у нас проводилася сесія сільської ради, і зайшли три чоловіка, і сказали, ми будемо у вас будувати мости. Ну, дуже всі зраділи, там все, сказали, де можуть проживання, ми сказали, що питань нема, у 2008 році набагато більше людей проживало на території села, і вас розмістять, це все. Ну, в кінцевому результаті вийшло, що поправилися лише ті площадки, що робилися на тимчасовий переїзд, і гроші їх покрали. Нині тут ніяких робіт не проводять ані техніки, ані працівників. Можемо цей мост построїти за 98 мільйонів гривень. Ну, як звичайно, починається всі ці катавасії. Мета, яка була утверджена аж у 2009 році, у нас був підписаний договор, несмотря на це, ми пересмотрели, самі просматривали, що ми можемо построїти. Хоча було підписано, що у нас динамічна ціна, вона могла десь змінитися, десь увеличуватися, десь уменьшатися. Коли ми зіткнулися з цими питаннями, то їм не подобається ціна стоїмості бали, хоча ми робили експертизу, заказували торгово-промисловій палаті, що вони обоснували нам ціни, то ціни тільки єдинственні цих балок, основну масу тягнуть ці балки для перекриття ріки, що ці адекватні ціни. В будь-якому випадку ми не будемо продовжувати, пусть хтось другой вже строїть, якщо хочуть. Так я уверен, що якщо ви будете в дальнейшем моніторити цей мост, він увеличиться десь мінімум на 200 мільйонів, хоча це можна було построїти за 98 мільйонів. Це я впевнений, як я не знаю хто. Гроші ті, що вам перерахували, ви будете повертати чи ні? На 10 мільйонів ми виконали цю роботу, і все, ми зупинилися. І тепер нам автодор должен десь в районі 600 тисяч гривень для того, щоб закрити всі наші затрати. Слідче управління Нацполіції в Чернівецькій області нині розслідує, що зробив підприємець за освоєні гроші. Відкрито провадження за статтею 191 Кримінального кодексу України «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем» у частині 5. А поки місцеві все ж сподіваються на завершення будівельних робіт на цій ділянці, бо край втрачає туристичну привабливість.
ті, хто один раз захоче в гори проїхати, другий раз скаже ні, не хочу, мені отак, після цієї дороги. Отже, що з цими об'єктами? Ну, давайте по самому, скажімо, складному питанню об'єкту – це мости в Розтоках. Значить, дійсно, в минулому році після двох, навіть трьох невдалих спроб проведення тендерних процедур із-за неявки бажаючих на прийняти участь на цих торгах, служба автомобільних доріг було проведено переговорну процедуру, де були запрошені чотири організації, які ну, десь проявляли зацікавленість в цих об'єктах. Із цих чотирьох організацій ну, найкращу пропозицію погодилась ця фірма «Перша будівельна ліга». Але справа в тому, що дійсно там документація вона була ну, експертиза вихолощена і, ну, скажімо, дуже обжатий цей об'єкт був. Но підрядник погодився виконати за 98 мільйонів гривень роботи. Ми заключили з ним договір і обрізали об'єкт до 30 мільйонів, як було передбачено. Далі підписали договірну ціну на 30 мільйонів. Далі підрядник почав кожен раз розказувати про проблеми вартості балок, про проблеми підвищення перевезення і таке інше. І, але хоч ціна й динамічна, ну, вибачте, все одно є якісь розумні межі. І то, що він каже, що я впевнений, що в слідуючому році цей об'єкт буде там 200 чи на 200 мільйонів, чи наскільки більше, можливо, він буде, 100% буде більше, наскільки, не знаю, покаже проєктант і експертиза державна будівельна. Але тоді буде новий тендер, тоді буде і новий договір. А чому пішла турецька фірма, яка мала відповідні виконати роботи? Ну, вона пішла того, що вони почали здавати роботи і казати, що по нашій договірній ціні підписані з нами, ми бачимо, що там одна сума, а вони її вдвічі збільшують. І тому, відповідно, я не маю права державні кошти витрачати ну, неправомірно. Тому нами була подана позовна заява до суду на цю компанію, були передані матеріали до правоохоронних органів. І я думаю, що крапку в цьому питанні, хто з нас прав, то ні, буде ставити вже ну, правоохоронна система. Але поряд з цим постраждали тільки люди і постраждав об'єкт. Тому ми сьогодні змушені знову-таки перерахувати документацію і подавати на процедуру повторну. А фірма, яка виграла тендер, який був в неї стартовий капітал і техніка? Який був бюджет цієї фірми? Ну, хто перевіряв документацію? Ну, документацію перевіряє і приймає рішення про залучення підрядника тендерний комітет. Я в питання, скільки у них стартовий капітал, не вникав. Техніка, яка вимагалась, така була представлена з відповідними підтвердженнями. А який мав би бути стартовий капітал для такого об'єму робіт у фірми, для того, щоб вона мала шанси на те, щоб працювати? Ну, я, мінімальний? Ну, такого не встановлено законодавством. Тобто могло бути 1000 гривень? Ну, установчий капітал фірми, це, скажімо, це, ну, принаймні, тендерне законодавство, не, я не можу. Якщо у фірми було на рахунку 1000 гривень, вона мала право працювати? Ну, якщо це не заборонено, то, напевно, так. У вас є уточнюючі запитання? Так, насправді я хотів трошки прокоментувати. Якщо у фірми є 1000 гривень на рахунку, і фірма в той же час виконувала чи залучає на правах оренди чи право власності різна техніка, різні матеріали, і вона виконала дійсно якісь роботи, то вона мала повне право, і вона, на мою думку, вона могла виграти, могла дійсно виконувати певні роботи. Виникає питання в другому: якщо турецька компанія один раз підвела даного замовника, підвела громаду Буковини, чи будете ви залучати до робіт в наступний раз якісь іноземні компанії? Чи будете працювати тільки з українськими компаніями? Знаєте, коли ми залучали, так, що ми залучили турецьку компанію, яка представила ну, турецький досвід, доволі потужний досвід, ми сподівалися, що приклад цієї турецької компанії стане, ну, скажімо, позитивним і дасть результат. Але виходить, що ми трошки помилили, або не трошки. І тому сьогодні
Говорить, що ми будемо залучати турецькі компанії, чи там румунські, чи ще якісь, я не буду. Але все одно проводяться процедури закупівлі свише 130 тисяч євро. Вона є вже, скажімо, з перекладом на англійську мову, і може будь-яка компанія, в принципі, світу прийняти участь в торгах. Тобто будь-яка компанія іноземна має шанс? Має шанс, якщо вона підготує документи відповідно до нашого законодавства, якщо вона буде мати представництво в Україні і буде мати відповідати всім критеріям тендерної документації. Міст у Маршинцях. В різний час чиновники на різних рівнях обіцяли будівництво і найближчим часом завершення цього об'єкту. Це не зона АТО, але і по зоні АТО ви теж можете бачити такі краєвиди з мостами. В третьому кварталі цього року мають вже розпочатися роботи по будівництву, завершенню будівництва цього мосту і 1,5 кілометра автомобільної дороги, які йдуть до нього. Вже з завтрашнього дня розпочнеться проєктна робота над 2 ділянками дороги, які йдуть від мосту до пункту пропуску Дяково. Також дедлайн буде, тому що там буде капітальне будівництво дороги. Проєктна документація на капітальне будівництво, вона має час якийсь на розробку. І я думаю, що в 2018 році, до кінця цього року вони мають зробити, в 2018 році ми маємо до кінця року мати міст збудований і якісний ділянку дороги до пункту пропуску Дяково. В прямому ефірі телеканалу «Буковина» і на хвилях Українського радіо «Буковина» звіти наживо. Сьогодні у звітах «Буковини» звітує керівник служби автомобільних доріг. Ми говоримо зараз про мости, які були зруйновані повінню 2008 року і досі не відремонтовані. Отже, місто в Маршинцях. Ну, по мосту в Маршинцях, дійсно, з 2008 року практично були виконані роботи, які ви бачили, опори, підходи до моста. Але, на жаль, після того фінансування практично припинилося. І останні кошти, які були там, мізерні кошти, 6 мільйонів гривень, це були в 2012 році. Проєктна кошторисна документація 2011 року. Значить, і коли були приїзди і міністра, і заступника міністрів, і народних депутатів, зацікавленість цим об'єктом виросла, то в минулому році ми за рахунок митних коштів, за рахунок перевиконання митниці, дійсно заклали певну частину для виготовлення проєктно-кошторисної документації з метою її завершення і, скажімо, проведення процедури закупівлі. Значить, документація на сьогоднішній день фактично завершена і передана в експертизу. Вона на сьогодні в експертизі. В принципі, теоретично є можливість після отримання позитивного висновку провести процедуру і розпочати роботи в цьому році. Ну, поки що фінансування на цей об'єкт не вирішено. Є можливість, що в кінці року буде якийсь перерозподіл, і нам, якщо у нас все вийде оперативно. Тобто прогнозувати ви наберетеся? Поки в мене нема джерела, там порядка об'єкт коштує порядка 170-180 мільйонів гривень. Де такі гроші будуть, скільки буде. І прильотна будова – це металевий міст, тобто треба там тільки за ті балки металеві по 33 метри, їх треба замовляти на спеціалізованих підприємствах, яких не так багато на сьогоднішній день спроможні видати ту марку сталі, яка потрібна, проплачують гроші. Тобто там це доволі складний об'єкт. Але зрушення є, документація є. Значить, я думаю, що і кошти будуть. Підтримка в цьому питанні є. Підтримка то є. Ми бачимо рівень, що міністри навідуються на цей об'єкт. Називають різні терміни, але... Називали терміни в 2018 році, почну фінансування. Ще поки 2018 рік не закінчиться, побачу. Будь ласка, вам слово.
Дякую. Я хотів би задати питання таке. У нас виділяються великі гроші на ремонт доріг, на ремонт мостів, виграють підрядники і виконують певні роботи. Чи є якийсь контроль за даною роботою? І якщо зроблять, побудують даний міст, якщо виділять, припустимо, гроші, там під 200 мільйонів гривень, яка гарантія того моста, яка гарантія того, що будівництво там, чи роботи, котрі проведені, будуть відповідати ДСТУ, якість, котра затверджена державою? Ну, я зрозумів, да, дивіться, ну, якщо говорити про об'єкти такої складності, як цей міст, то, безумовно, при виконанні цих робіт, окрім служб технічного контролю служби автомобільних доріг і служб технічного контролю центрального органу виконавчої влади, тобто київський є підрозділ відокремлений, який займається контролем, до цього об'єкту буде залучатися, ну, скажімо, за договором наукового супроводу будуть залучатися фахівці дорожньої будівельні, ну, мостових кафедр і відповідно організації, які профільні, тобто з метою витримки всіх необхідних нормативів. Але це ж не перший міст, який будувався. Я думаю, що це можна було б зробити. Тут треба мати підрядника, спроможного підрядника, нормального підрядника, яких сьогодні, на жаль, до речі, в Україні, ну, практично не залишилось, на жаль. Ну, це факт. Пане Ігоре, уточнюючи ще одне запитання, ми говоримо про об'єкти, які чекають свого будівництва і завершення з 2008 року, які зруйновані повенню і які є дуже важливими для тамтешніх жителів, оскільки вони з'єднують кілька населених пунктів. Ви можете в сьогоднішніх звітах назвати хоча б найближчу перспективу завершення цих об'єктів? Ростоки, Путильський район, ті мости, які люди очікують і вони їздять по тимчасовим. Місто Машинцях ви можете назвати? От ці об'єкти реально добудувати? Що для цього потрібно і коли? Значить, міст Маршинцях реально добудувати, навіть я скажу, що і за рік. Тобто 19-й рік міг би стати фінальним роком будівництва для цього об'єкту, якщо буде передбачено повний обсяг фінансування. Це скільки? І це, ну, я ж кажу, що порядка 170-180 мільйонів гривень. Путильський район. Путильський район – така сама ситуація. Скільки цим людям ще чекати? Мені важко зараз вам дати відповідь, тому що ви бачите, що це інколи не залежить, на жаль, тільки від замовника. Якщо при в ідеальних умовах наявності повного обсягу фінансування, наявності нормального, спроможного до виконання робіт підрядника, реально ці об'єкти завершити за рік. Реально, за один рік зробити. Незважаючи на складність, обидва мости складні, свише 300. Ви, як керівник служби, можете ці всі процеси зорганізувати? Два залежить лише добудова цих об'єктів. Від кого залежить? Можете роз'яснити, щоб наші доглядачі зрозуміли? Значить, то, що буде залежить від мене, що по мостах Маршинцях, значить, пройти експертизу і провести належну процедуру, це ми вам гарантуємо, це ми можемо. Що стосується, чи прийде підрядник, чи не прийде, на жаль, я тут нічого гарантувати не можу, так як це процедура відкритих торгів, якщо вони будуть, і хто, критерієм, єдиним практично критерієм оцінки сьогодні є ціна. На мій погляд, це не зовсім правильно, коли ми говоримо про роботи і послуги, в даному випадку дорожньої будівельні. Тому що ціна – це, ну, скажімо, не саме важливий, але не єдиний фактор. І фінансування, яке я теж не можу вам гарантувати, так як це трошки не виходить за рамки моїх повноважень. Тобто ми всі путильські об'єкти і Маршинецький міст кожен рік в пропозиціях служби автомобільних доріг надаємо в Київ. Єдине, що пропозиції на СВО, а гроші давали б. Сьогодні фінансування трошки більше, тому я думаю, що це реально. Ще один міст – Сторожинецький. 14 червня обвалилась частина ненабудованого моста. Кран почав схилятися, ті балки почали давати суватися, бо ж на дерев'яшках там були підняті під краном ці перші балки. І дерев'яшки не витримали, видно, такий груз і балку, і кран. От бачите, в якому состоянні кран зараз буде у річці. Гусеничний кран вагою приблизно 50 тонн стояв на бетонних плитах протягом тривалого часу. Як розповів голова Сторожинецької громади, це не обвал, а така технологія, коли будівельники випробовували міст на стійкість.
Там не обрушилося нічого, там просто по технології вони бетонірують консолі поперечні. І вони піднімають плити, бетонірують і потім через 10 днів опускають. Тобто це у них технологічно, так? Відео про те, як зараз виглядає Сторожинецький міст, ми показали викладачеві будівельного коледжу Альоні Карвацькій. Тут не дотримана технологія ведення робіт, неякісно закріплені плити, які необхідно було монтувати. За рахунок цього кран втратив центр ваги і його знесло вбік. А поки ремонтники продовжують будувати міст, не на камеру кажуть, все поправлять. Нічого, покладено на місце, то все буде стояти. Нагадаємо, цей міст повінь зруйнувала в 2010 році. Здати його в експлуатацію в облдержадміністрації планували ще торік, однак процес затягнувся. Зима, в принципі, він нужен. І так нужен теж наводнення, то й ні сіна вести, ні. Дістатися іншого берега Сірету можна ось цим дерев'яним мостом. Тут діти наші ходять, худоба наша ходить, бо через доріжку не можемо. От, пожалуйста, дошки, ви дивіться. Або просто переїхати річку на вантажівці. Сторожинецький міст. Коли цей об'єкт буде добудований? І зараз ми переходимо до наступного блоку запитань. І якраз запитання по цьому об'єкту від першого заступника Сторожинецької ОТГ. Дуже болюче питання, яке турбує багатьох жителів міста Сторожинець і гостей міста. Адже уже другий рік виділяються кошти на міст, на вулицю Клинівську в місті Сторожинець. Тобто загальна вартість понад 20 мільйонів гривень цього переходу, цього моста. Але, на превеликий жаль, роботи йдуть надзвичайно повільно. Це турбує мешканців, і вже неодноразово мешканці міста Сторожинець, жителі вулиці Клинівської, були у міській раді. Ми спрямовували неодноразово листи як на вас, так і, власне, на Київ. Як питання на сьогоднішній день стоїть, і чи можна сподіватись на завершення всіх робіт по будівництву зазначеного моста уже в нинішньому році? Ваша відповідь. Ну, значить, спочатку я прокоментую щось ту ситуацію, бо там обвал мосту, там чи це випробування. Ну, насправді це набагато прозаїчніше. Питання стоїть, ну, помилка підрядника і порушення технології виконання робіт, абсолютно правильно сказала. Але слава Богу, що ця помилка не призвела, скажімо, до, в першу чергу, людських жертв і матеріальних збитків самому об'єкту не нанесла. Тобто балки залишилися неушкодженими. Єдине, підряднику поніс додаткові затрати, власні затрати, для того, щоб витащити той кран, змонтувати балки наново. Значить, що стосується запитання заступника голови, да, міст буде відремонтований в цьому році, на завершення його ремонту. Є необхідна сума коштів, підрядник працює сьогодні згідно графіком, трошки його збила ця ситуація. Але він, тобто, з цим об'єктом питань нема? Він до кінця року має бути відбудований. Тобто має бути відбудований? Має бути відбудований. Добре, йдемо далі. Ви хочете уточнити запитання, перепрошую? Так, я хочу задати одне питання. Ви сказали, що підрядник повинен виконати роботи, і це відповідальність підрядника. Перше таке питання, чи багато підрядників у вас, як у облавтодори, котрі виконують роботи по ремонту мостів? Тому що інформація, яку я аналізував в відкритих джерелах, з усіх підрядників три підрядники забирають більше половини всіх робіт. От як ви підрядників шукаєте, як з ними працюєте? Ну, дивіться, опять повертаємося до підрядників по мостах. Значить, оцей міст, частина відповіді на питання буде, чого 2 роки. От, дивіться, в минулому році, коли було, в принципі, виділено фінансування, ми 2 рази проводили процедуру відкритих, наголошую, це ж не закриті торги, я не в кармані їх там тримаю, відкритих процедур закупівель, і 2 рази ніхто не з'являвся. Тобто, знову ж таки, поки провели переговорну процедуру з підрядниками БУ-4, ця фірма дійсно колись взагалі була дуже потужною, але більшість робіт зробила в області, по мостах вони. Сьогодні не так і багато тих підрядників, тому їх треба ще затягувати, я не знаю, просити, щоб вони приходили. Ну, є проблема з підрядниками, саме мостовими організаціями. Ще уточнююче питання. От вам не здається, що ви документацію, якщо тендер не відбувається, підрядники не заходять? Зараз є в Україні багато компаній, котрі хотіли би виконувати роботи.
Чи не здається, що у вас документація прописана таким чином, щоб торги певним чином не відбулися? Я аналізував от підрядників більшу частину. От якщо не брати до уваги утримання самої дороги, де облавтодор виграє, дві компанії практично, ну якщо не більшу частину грошей ваших забирають, як підрядники, це ПБС і Євродор. От чому тільки дві компанії забирають ці контракти? Немає ніякого відношення до тих компаній, але чому інші не заходять? Міжнародні компанії, китайські компанії, там, не знаю, європейські компанії. А тільки так, що торги не відбуваються, і після того ви запрошуєте там... Ну, дивіться, тендерна документація складається, знову ж таки, не по моєму бажанню, як там, чи бажанню тендерного комітету. Є законом встановлені критерії, які мають бути обов'язково відображені в тендерній документації. Щось написати, навіть то, що я хотів би написати, ну, наприклад, я би хотів писати, щоб заходили компанії, особливо на великі об'єкти, щоб вони мали власний завод на території області, хоча б на території області. Але це вже оце побажання моє як замовника, бо мені тоді зрозуміло, з ким я працюю, це вже є дискримінаційним питанням. Тому щось придумати більше, чим дозволяє закон, нам не, ну, просто не дадуть, навіть якщо ми це зробимо. Це відслідковується фінансовими контролюючими органами, це відслідковується антимонопольним комітетом, будь-який учасник, вбачаючи, це оскаржиться в антимонопольному комітеті. Чому саме ці дві компанії? Ну, я теж хотів би, щоб було їх більше. Ну, сьогодні от вони йдуть і приходили до нас, і інші компанії, ну, витісняють їх, вони потужні, вони мають свої заводи тут, тому, напевно, у них є якась преференція в цьому. У нас не так вже багато часу залишилося. Інформації, яку ми сьогодні б хотіли проаналізувати, донести до наших доглядачів, чимало. Так, як і обіцяла, орієнтовно о 20-й годині ми відкриваємо прямі телефонні лінії, номери ви бачите на своїх телеекранах. У нас є чимало запитань під нашою трансляцією. Я вас прошу, Ігор В'ячеславович, давайте ми кілька запитаємо. Далі ми продовжимо нашу сьогоднішню програму. І в режимі бліцу ви давайте коментарі, щоб ми максимально встигли сьогодні озвучити їх. Перше запитання. Багато хто критикує якість доріг через те, що виконавець робіт дає низькочасову гарантію. Є ініціатива зробити на ремонт чи будівництво всіх доріг гарантію на 10 років. Як ви до цього ставитесь? Я ставлю позитивно до довгострокової гарантії, але ми повинні всі розуміти, що чим довше гарантію дає підрядник, тим більше він несе відповідальність, і тоді вид ремонту має бути, ну, щонайменше капітальним. Згідно державних стандартів, 10-12 років – це капітальні гарантії під капітальний ремонт. Сьогодні на тих об'єктах, де у нас йде ремонт основи, підсилення основи, точніше, з відповідними шарами укладки асфальтобетону, ми також вимагаємо від підрядника, навіть по поточному ремонту, 10 мільйонів. Якщо просто асфальтобетон... 10 років, вибачаюсь. Якщо... Негарна обмовка, але... 5 років, якщо без ремонту основи. І 2 роки на гравійне покриття. Наступне. Я можу... Так, дороги Буковини є небезпечними для використання. От така є думка. Ну, ви знаєте, тут думка правильна. Вона небезпечна для використання інколи, зважаючи на їх незадовільний стан, але і дуже багато прикладів, коли вони небезпечні до використання, зважаючи на хороший відремонтований стан. Так, як ми бачимо багато прикладів, що навіть Мамаївська дорога, де у нас там було багато перекриттів, стала, ну, скажімо, вся в хрестах із-за того, що хороше покриття, люди починають... Тобто це погано, що у нас хороші дороги? Ну, я ж кажу, що от бачите, у нас погані дороги, це погано. І хороші дороги, виходить. Але дороги мають бути якісними. Ну, от за якість ми будемо боротися. Далі наступне. Зараз багато говориться про безпеку дорожнього руху. Що в області зроблено і що місцева влада планує робити, щоб ситуація змінилася на краще? Дуже коротенько, бо у нас дуже багато запитань. Ваша відповідь. Ну, я відповідав, що в межах фінансування ми робимо ті комплексні заходи, які від нас вимагаються. Це встановлення знаків. До речі, в 2017 році ми перевиконали план майже там на 50% по встановленню знаків і розмітка, але все ув'язано під фінансування. Світлофорні об'єкти ставили. В цьому році ми плануємо пішохідні переходи з покращеною видимістю,
обмежувачі руху спеціальні, влаштування такі. Тобто, ну, у нас при обласній державній адміністрації працює перша, напевно, в Україні координаційна рада з питань безпеки дорожнього руху. І ми, де ми відпрацьовуємо ці питання і, ну, намагаємося якось контролювати. Наступне запитання. Нещодавно їздив дороги М-19 на Порубне. Досить непогано виглядає. Ігор В'ячеславович, служба автомобільного руху, відповідає за дороги міжнародного національного значення. Які у вас плани на другу половину 18-го щодо будівництва цих доріг? Я розумію, що планів може бути багато. Давайте про конкретно цю М-19 ділянку. По М-19 у нас є сьогодні в планах ремонт трьох ділянок, які поточні середні ремонти, на які є, в принципі, практично готова документація, є можливість відремонтувати. Все буде залежати від прийняття рішення щодо їх фінансування. По одній ділянці точно буде, а по двох інших рішення поки що не прийнято. Я сподіваюся, що буде. І наступне. Скільки часу буде проводитись такий якісний ямковий ремонт без запилу і очищення від бруду, болота, дорожніх карт? Такого ремонту вистачає на 2-3 місяці і далі так по колу. Це ямковий ремонт в селі Черешенька Вижницького району. Фотографія від 20.06.18. Дорога із СМТ Берегомет до села Шепіт взагалі ремонту не бачила. Суцільні ями. І тут фотографія ям. На жаль, не можу вивести на центральний екран. Ваш коментар. Ну, ямковий ремонт, він повинен проводитися з передбаченою технологією. Тобто очистка, обмазка і відповідне ущільнення асфальтобетонної суміші. Якщо є факт в Черешеньках, ну, я розберуся з цим питанням, але це неприпустимо, і тому будь-хто про такі факти може повідомляти в першу чергу нам, і для того, щоб ми вживали заходи. І далі запитання в прямому ефірі. Будь ласка, хто з нами зараз? Ставте їх. Да, вітаю. Вітаємо вас. Добрий день. Мене цікавить, от, по-перше, коментар щодо розтоків. Це дійсно напрямок важливий в період туристичних сезону. Але от ви сказали, пане керівник, що це можливо за рік, як і по Маршинцях. Ну, щодо Маршинців, можливо, ну, бо, наскільки мені відомо, щодо Ростоків, там ситуація набагато складніша. Проектом передбачено, що плити, там одна, до речі, з плит вже поставлена, вони виробляються в Росії. Зараз у нас складні економічні відносини, я так розумію, там прийнято рішення не поставляти, або, тобто питання не тільки в коштах, а питання саме в політичній волі. Це перше. Друге. Щодо мостів, Бог з ним, вже народ за 10 років привик до тимчасових, головне укріпляти, щоб безпечно можна було переїздити через ці тимчасові, головне під'їзди. Між мостами там теж потрібно підсипати хоча б гравійним матеріалом. Щоб... Далі, ваше. І далі мене цікавить, чи є у вас, як ви оцінюєте співпрацю, до речі, Ростоки з Івано-Франківськими вашими колегами, тому що це мости, які поєднують Чернівецьку і Івано-Франківську, тому це може додатково можна звертатися спільно. І на закінчення. Щодо Захаричів, там, звичайно, ви дуже гарно зробили, підняли. Ще потрібно у Петрашах і Івано-Франківську біля пам'ятника Шевченка, там тюдів. Ну, там дуже негарно, що біля такого поважного пам'ятника, там так найгірша дорога в області, і не тільки, можливо, і Івано-Франківське також прошу. Дякую вам за запитання. Дуже, ну, лаконічно, да, якщо можна. В першу чергу, по балках, по Ростоках, ну, це не зовсім так, тому що той підрядник, що працював в цьому році, значить, він балки брав в Калужському бетонному заводі, який спокійно може їх виготовляти і поставляти. По-моєму, 13 балок з цього заводу стоїть вже, ну, була поставлена в цьому році. Стосовно ремонту доріг, безумовно, по Путильському району ми передбачаємо і в цьому році, я думаю, що буде суттєві зрушення, буде вирішено питання щодо розподілу коштів от найближчими днями. І думаю, що Путильський район відчує. Сьогодні можу сказати, що 14,9 мільйонів з державного бюджету вже туди передбачено. І ще одне уточнення. Не почули відповідь по терміну ремонту доріг Берегомет-Шепіт. Уточніть. Берегомет-Шепіт, ремонт доріг ямковим ремонтом, ну, в цьому році ямковим ремонтом. А поки що в планах
поточному чи капітальному. І щодо ремонту доріг, давайте послухаємо наступне запитання від керівника Рукшинської ОТГ. Ця ділянка дороги, яка проходить Хотин, Рукшин, Клішківці, Чернівці, належить облавтодору. Ну, тепер за реформою обласному ЖКХ вона має передаватися, вже, напевно, передалася. Минулого року відбувся тендер, але фірма так і не прийшла, кошти не були проплачені і ремонт не було зроблено. Пообіцяли нам зробити ремонт цього року, ремонту так і не було і у більшості жителів, так як і у мене, є дуже великі сумніви, що і в цьому році хоч щось буде зроблено. Єдине запитання, коли вона буде зроблена і чи взагалі вона буде зроблена. Біля нас знаходиться, саме на цьому клапті дороги, який мав би ремонтуватися, знаходиться амбулаторія, знаходиться школа, і кожен день маса людей проїжджає у тих чи інших потребах, знаходиться сільська рада, і люди б'ють, і кожен день питають мене як голову, де я, де моє місце і коли буде зроблена дорога. Значить, договір укладений, підрядник визначений. Я так розумію, що розпочати роботи підряднику заважає відсутність авансу, який він просив служби автомобільних доріг. Я думаю, що ми на це підемо і на наступному тижні ми йому дамо аванс, а там будемо вже сподіватися, що він все ж таки, взявши аванс, виконає ці роботи в короткі терміни. І далі ще одне запитання від керівника Чудейської громади. На дані роботи було заплановано, і ми передбачили в бюджеті з інфраструктурної субвенції 4 мільйона на цю дорогу. Протяжність цієї дороги 3 кілометра 400 метрів. Коли ми виготовили проєктно-кошторисну документацію, десь вийшло на ці роботи 21 мільйон 200 гривень. На жаль, в 2017 році, бо займало дуже багато часу тільки виготовлення проєктно-кошторисної документації і після цього експертизи, плюс до цього ще і тендерні процедури, перший раз ніхто не брав участь в тендері, ми так і не зрозуміли чому, але проводив тендер це управління автомобільних доріг в Чернівецькій області, тому що ми тільки співфінансування місцеві дороги державного значення, так скажемо. І після цього так стало, що перший раз ніхто не брав участь в тендері. Там другий місяць, тобто виграла фірма, але це було під кінець року, тобто в грудні місяці, що можна було освоїти, вони освоїли, але не повністю всю суму, тобто 2 мільйони 400 тисяч ми повертали в державний бюджет, так і не освоїли. Фірма-підрядник визначена була в минулому році, правильно пан голова казав, я не буду повторюватись. Більше того, скажу, що... Багато таких прикладів, коли кошти не були освоєні в області? Не так багато їх. Але чому це стається? Ну, то бачите, він правильно каже, знову ж таки не прийшов підрядник. От питання, чого не прийшов підрядник, це не може, напевно, відносити тільки до служби автомобільних доріг. Звідки я знаю? Це відкрита процедура. У нас є, що бажаючих, то десяток і чубляться між собою за один об'єкт, буває, що не прийшов. Ніяких особливих умов там немає. Проста робота. На сьогоднішній день є підрядник, навіть дали йому аванс. В кінці місяця завершення терміну має зробити. Дороги Чернівецької області також ремонтуються за кошти митниці. Тобто митний експеримент. Ви на початку програми зазначили суму, яка виділяється. Давайте зараз послухаємо, подивимося коментар міністра з цього приводу Омеляна.
Володимир Омельян акцентував на використанні коштів митного експерименту. Станом на 1 січня 2018 року на рахунках державних адміністрацій обліковувалось 4 мільярди гривень перехідного залишку коштів. За рахунок коштів, що надійшли за перший квартал 2018 року, не затверджено переліки по 8 областях. Серед них і Чернівецька. Щодо темпів робіт в областях по дорогам державного значення, аутсайдерами залишаються 6 областей, серед них і Чернівецька. Ну, давайте по митному експерименту. По митному експерименту дійсно перелік в повному обсязі ще не затверджений. У нас на сьогоднішній день 169 мільйонів є коштів по переліку. Ми ще з початку року, після зими, обстежили ділянки доріг, дали пропозиції. У нас в квітні місяці були пропозиції погоджені, затверджені адміністрацією, погоджені Укравтодором. Від кого це залежить? На жаль, останні інстанції в прийнятті цього рішення і можливості відкриття фінансування – це погодження бюджетного комітету Верховної Ради. Нас почули. Тричі нас відхиляли по різних причинах на доопрацювання, і сьогодні є тільки на 28. У нас є ще одне запитання, дуже коротке. Як ви вважаєте, стан доріг впливає на туристичну привабливість області? Безумовно. Отже, сьогодні це були звіти наживо, ми намагалися максимально показати, чим займалася служба автомобільних доріг Чернівецької області, на що витрачала кошти і що входить в її повноваження. Маєте зараз буквально для підсумку по 30 секунд. Я хочу сказати, що безумовно багато проблем, що залишилось по дорогах, і які треба вирішувати, і вирішуються. Але динаміка йде на покращення, тому що якщо взяти за останні роки, то в цьому році ми вже виконали втричі більше ділянок доріг, чим було виконано за останні 4. Тому є тенденція на покращення, думаю, що все буде добре. Так, і на мою думку, ще краще покращити роботу з майбутніми підрядниками, скласти якийсь звіт, якісь реєстри підрядників, котрі виконували роботи, залучати їх, запрошувати до тендерів і прописати дійсно відповідальність і умови тендерної документації, щоб з першого разу ті тендери по можливості відбувалися. Дякую вам, дякую нашим телеглядачам. Нагадаю, це були звіти наживо, спільний проект Суспільного і Руху Чесно. До наступних звітів наступного місяця.